Вас турбують перепади артеріального тиску, головний біль, шум у вухах, безсоння, дратівливість та знижена працездатність. Перевірте тиск. Адже у Львові день гіпертензії. Посеред вулиці, поблизу оперного театру, кардіологи та дієтологи безкоштовно навчають, коли та як правильно вимірювати тиск, як збалансувати раціон та яка належна фізична активність при гіпертонії. Ураження мозку, нирок та очей, інфаркти, невропатія – наслідки підвищеного тиску. Щоб запобігти цим неприємностям, у Львові діє соціальний проект «День гіпертензії». Мета цього заходу – розказати людям, пацієнтам, як ми їх називаємо, про те, що треба дбати про своє здоров'я до того, як ви захворіли. Бо гіпертензія – це проблема високого тиску, стабільно високого тиску. Але ця проблема наступає не в один день, не в один момент. Кожна третя людина страждає від підвищеного артеріального тиску. Для наочності організатори проекту створили дерево життя, на якому вивішують результати вимірювань пацієнтів. Вони поділені на три кольори: зелений – нормальний рівень тиску, жовтий – помірний та червоний – підвищений. Третина карточок червоного кольору. Є нормальний артеріальний тиск, який в верхній є 120-140, в межах 120-140, а нижній є 60-90. Знову ж таки, ділимо людей на гіпотоніків, які мають низький артеріальний тиск. Для них нормальний тиск може бути 90-110, нижній 60-70. Для того, щоб правильно виміряти тиск, край манжета необхідно зафіксувати на 2-3 сантиметри вище ліктьової ямки. Також, щоб не збити показники, не варто пити каву чи міцний чай. А щоб не було гіпертензії, потрібно регулярно займатися спортом, правильно харчуватися та втриматися від шкідливих звичок. Наталя Галецька, Наталя Глинська, Тарас Філь. Правда тут.